Півроку троє студентів коледжу ракетокосмічного машинобудування разом із викладачами збирають універсальний всюдихід. Олег Сітковський в проєкті відповідальний за механічну підвізку. Це краще, ніж звичайний диплом, який роблять інші студенти. Тому ми вирішили якось відрізнитися від інших, тому ми почали думати, яку роботу зробити. Якось дійшли до цієї ідеї. Під час роботи виникало багато помилок, які доводилось виправляти. Олег сподівається, що цей дипломний проєкт встигнуть доробити до кінця травня. У нас вийшло підібрати розмір, щоб відповідав у нас кліренс під колесом. Ось. Він у нас теж десь є маленький, ми будемо його переробляти. Микита Кулаєв відповідає за механічну частину. Каже, коштувала ця модель близько 6 000 гривень. Частину цієї суми дав коледж. Також коштами допомагали викладачі. Самі із одногрупниками витратили трохи менше 3 000. Каже, в серійному виробництві всюдихід буде вдвічі дешевший. Розповідає, прилад може стати у пригоді рятувальникам або фермерам. Саме змінні модулі є його особливістю. Через те, що на нашому всюдиході можна замінити модуль, ми можемо встановити на нього будь-що, як це якийсь прицеп чи маніпулятор. Для того, щоб його використовувати у космічному просторі, треба лише встановити інший матеріал виготовлення для більш складних умов. За всю електроніку відповідає Владислав Артем'єв. Хлопець цікавиться схемотехнікою, багато чого вивчав поза навчальною програмою. Найбільша складність у тому, що цю освіту я фактично здобував сам. В додаток до інженерних навичків потрібно було вивчити схемотехніку. І інформації з цього не дуже багато, потрібно було звертатися до англоязичних форумів чи шукати інформацію в інтернеті на зарубіжних сайтах. Ось це було найскладніше з цього. За задумом хлопців, керувати пристроєм можна буде із мобільного телефону. Всюдихід зможе розвивати швидкість близько 20 кілометрів на годину. Да. Олена Ростовцева, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.